інвалідність і психічні хвороби можуть створити таку соціальну ізоляцію, яку навіть географічне розташування населеного пункту створити не здатні. Бо буквально ти не можеш нікому розповісти про те, що з тобою відбувається. Це жахливо. Мене звати Поліна, мені 24 роки, я народилася в Чернігові, але зараз я живу в Познані, в Польщі. Я була самотньою все своє життя, тому що я не могла розкрити свою нейровідмінність. Я тоді навіть сама не знала, що зі мною відбувається, але точно знала, що я чимось відрізняюся від інших і не в кращу сторону. Я була досить активною дитиною, я гарно навчалася, можливо, навіть через це мені не одразу діагностували мій розлад. Але тим не менш в мене були постійні проблеми з однолітками. В школі я стикнулася з цькуванням, причому, на жаль, воно тривало аж до старшої школи. Через це в мене контактів з однолітками майже не було. Інколи я сиджу на лекціях, і зовні я весела, я реагую, і ніхто не знає, що в той самий момент я, наприклад, можу думати про самогубство. Я дуже пізно дізналася про свої діагнози, і в тому числі через соціальну ізольованість. Мені дуже не вистачало якихось прикладів інших людей, наприклад, щоб я зрозуміла, що таке існує, що таке нормально, що таке можна лікуватись. Мене переслідує інше відчуття сорому за те, що зі мною сталося під час війни. І я знову опиняюся в ситуації, коли я не можу нічого з цим зробити, але мені через це погано. Було просто страшно, і я не знала, що робити. Більшість моїх дій була просто на автоматі. Звичайно, мені пощастило, я потрапила до чудової країни. Я всіляко вдячна Польщі, тому що Польща показала мені, яким має бути суспільство. Для нейровідмінної людини, тим не менше, все одно я стикаюся з великими труднощами. Втрата звичайного життя, втрата мови, втрата частково можливості бути собою. Це і просто побутові труднощі. В мене стає ще менше сил, ще більше тривоги, ще більше депресії, з'являються інші психічні розлади на фоні цього всього. І з цим важко боротися. А стигма біженців, будь-яке слово на вулиці від, не знаю, перехожих чи когось ще, воно дуже сильно ранить. І кожного разу мені знов соромно за себе, просто за те, ким я є. То мені дуже допомагало звертатися по допомогу попри страх, попри можливу стигму і попри все. Бо всі ситуації дуже різні, але на моєму прикладі дуже гарно спрацювали групи підтримки рівний рівному. Це для мене був вихід, і це було одне з найкращих моїх рішень, що ми можемо підтримати один одного, тому що створюємо безпечний простір, в якому ми можемо розкриватися, в якому не існує стигми, дискримінації. Так що мені здається, що ми маємо продовжувати розвивати інклюзивність і не лише на папері, але й в реальному житті.